амортизирует. Старший фельдшер центру екстреної медичної допомоги Максим Донченко показує роботу пневматичного столу для транспортування важкотравмованих. У кареті швидкої є все необхідне сучасне обладнання. Реанімацію пацієнтів на шляху до лікарні можна проводити навіть по бездоріжжю. Це максимальна комплектація для санітарного транспорту, які дуже багато оснащені. Це можна назвати реанімаційний зал, але на колесах. Тут є все необхідне для критичного стану і для критичного стану пацієнта, для надання йому допомоги. За 2023 рік Центр екстреної медичної допомоги отримав 9 таких сучасних швидких по програмі глобального проєкту допомоги України «Юнайтед-24». Коштує одна така швидка – 2 мільйони 800 тисяч гривень. Ці автомобілі типу це найкращі автомобілі, які є в Україні. Сьогодні таких вже автомобілів 3 вже працює на лінії. Вони дуже зручні. На сьогодні ми ще отримали вже 6 автомобілів. Сьогодні йде процес реєстрації. На превеликий жаль, він чуть-чуть затягується, тому що треба кошти. Там 130-140 тисяч тільки за один автомобіль. Наразі на Кіровоградщині виникла потреба в таких сучасних реанімобілях. Протягом минулого року область передала більше 4 десятків швидких на потреби ЗСУ. Міністерство охорони здоров'я в плановому порядку на підставі замовлення від кожної області поповнює автопарк саме машин екстреної медичної допомоги. Це плановий проєкт Міністерства охорони здоров'я. Враховуючи те, що в нас є потреба саме в віддалених районах з транспортуванням таких пацієнтів до лікарень, які здатні надавати відповідну допомогу, тому це дуже своєчасна поставка за державний бюджет. Окрім Кіровоградщини, бригади Центру екстреної медичної допомоги продовжують надавати підтримку жителям деокупованих територій. Відтепер фельдшери зможуть перевозити більшу кількість постраждалих, попри значну відстань до лікарень. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.